Слава Україні! Розпочалась 342-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести повномасштабну збройну агресію проти України. Ворог не припиняє нищити критичну інфраструктуру нашої держави, завдає ракетних ударів, здійснює артилерійські обстріли цивільних об'єктів та помешкань мирного населення. Так, протягом минулої доби противник завдав три авіаційних та чотири ракетних удари. Здійснивши понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по житлових будинках міста Херсон та Очаків, є постраждалі серед мирних жителів. Високою залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському та Бахмутському напрямках, зазнаючи великих втрат. Веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському та Запорізькому напрямках обороняє раніше захоплені рубежі. Відзначається зневіра особового складу підрозділів Російської Федерації у рішеннях власного військово-політичного керівництва та виснаження особового складу від інтенсивності бойових дій. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів. Новоселівське, Білогорівка, Луганської області та Ямполівка, Спірне, Красногора, Поросковіївка, Бахмут, Кліщівка, Іванівське, Авдіївка, Водяне, Первомайське і Вугледар на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів противника. Продовжуються обстріли військами Російської Федерації населених пунктів поблизу державного кордону, що спричиняє втрати серед цивільного населення та руйнування приватної власності. Окупанти обстріляли райони населених пунктів: Хрінівка, Гута Студенецька і Красний Хутір Чернігівської області, Сопич, Волфене, Шпиль, Басівка, Запсілля – Мезенівка, велика писарівка Сумської області та ветеринарне глибоке Стрілеча, Борисівка Нескучне, Стариця Огірцеве, Верхня Писарівка, Вовчанськ, Бударки, Новоблинськ та Дворічна на Харківщині. На Куп'янському напрямку від ворожого вогню постраждали Синьківка, Куп'янськ, Іванівка, Кислівка і Котлярівка Харківської області та Новоселівське і Андріївка на Луганщині. На Лиманському напрямку обстріляні Новоєгорівка, Макіївка, Невське, Червонопопівка, Кремінна, Луганської області та Ямполівка, Діброва, Ямпіль і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Веселе, Красна Гора, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Озарянівка, Дружба, Іванопіль та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку від підворожий танковий, мінометний та артилерійський вогонь потрапили Бердичі, Тоненьке, Сєвєрне, Водяне, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Новопавлівському обстріляно Водяне, Богоявленка, Новоукраїнка, Вугледар, Микільські дачі та Нескучне Донецької області. На Запорізькому напрямку постраждали зокрема. Времівка і Новопіль на Донеччині, а також Ольгівське, Білогір'я, Чарівне, Малатокмачка, Новоданилівка, Оріхів, Кам'янське і Новоселівка Запорізької області загалом понад 20 населених пунктів. На Херсонському напрямку обстріл з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів зазнали райони населених пунктів: одрадокам'янка, Іванівка, Токарівка, Антонівка, Первомайське, Велетенське та Херсон. Противник продовжує зазнавати великих втрат та почав використовувати додаткові цивільні медичні установи для розміщення поранених російських загарбників. У місті Луганськ на території пологового будинку міської лікарні номер 3 та пологового будинку обласної лікарні окупанти розгорнули так званий польовий шпиталь, де лікують російських військовослужбовців. У зв'язку з використанням противником двох пологових будинків для лікування поранених росіян. В місті можливо прийняти пологи лише в Луганському обласному перинатальному центрі, де катастрофічно не вистачає місць та створюються ризики і несприятливі умови для пологів. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала чотири удари по районах зосередження ворога. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три пункти управління: чотири райони зосередження та два склади боєприпасів окупантів. Вірте в збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!